Схід захоплював планету непомітно. Повоєнний час. Збройні сили США запроваджують навчання східних бойових мистецтв. Невдовзі ними починають захоплюватися звичайні люди і в Америці, і в Європі. Японське айкідо, дзюдо і карате, китайське кунг-фу й ушу проникають навіть за залізну завісу в СРСР. Якщо в Європі чи навіть Сполучених Штатах може розроблятися якась ідея, в Китаї її встигають вже і розробити, і втілити, і запровадити в продаж. Тобто швидкість процесів на Сході є значно вищою. Уже на початку 21-го століття західний світ пересів на південно-корейські автомобілі. Всі взяли в руки південно-корейські та китайські телефони. Навіть західні гаджети і техніка майже цілком складалися з компонентів, виготовлених на Сході. Це було повсякдення для людини з будь-якої країни світу. Те, на що уваги ніхто не звертав. А дарма. В бізнесі є така фраза: «Ти не охотник, значить ти добича». Погляньмо знову на світову карту інтелекту. Країни Східної Азії – найрозумніші й одні з найбагатших. Східні країни, вони продемонстрували свою ефективність і в розробці ідей, і у їх втіленні. Але ще у другій половині 20-го століття усе було навпаки. Найбільш яскравий приклад того, як інтелект робить держави багатою – це Сінгапур. Тому що ще 50 років тому це була така позаштатна колонія Британської імперії, безплідний острів, де навіть вода була привозна, і там жило неписьменне населення різноплеменне, яке не мало електрики та каналізації. Її лідер Лі Куан Ю розумів, що для порятунку від злиднів треба запросити закордонних інвесторів з грошима і новітніми технологіями. Але ті не хотіли їхати у країну з бідним неосвіченим населенням. І Лі Куан Ю вирішив зробити сінгапурців розумнішими. Розумне керування, повага до знання, до інтелекту, вона зробила диво. Лі Куан Ю хотів, щоб розумні жінки народжували більше дітей. Спеціальне державне шлюбне агентство підшуковувало пари для молоді з високим IQ. І розумні дівчата стали швидко виходити заміж. Чоловіки теж були у виграші. Вони отримували матеріальні пільги, якщо одружувалися з дівчатами з вищою освітою. А якщо в таких сім'ях народжувалось троє дітей, то мама могла вибрати всім трьом навчальний заклад. Государство так или іначе способствує тому, щоб умні люди займалися не тільки умними вещами, а ще й не забували розмножатися. Діти у школах, починаючи з 11 років, мали складати тест IQ. За школярами-розумниками одразу починали стежити міжнародні корпорації, щоб, коли ті виростуть, узяти їх до себе на роботу. З іншого боку, уряд дбав про скорочення кількості людей з низьким інтелектом. Неосвіченим сінгапурським жінкам влада давала квартиру в обмін на стерилізацію після народження другої дитини. Зараз Сінгапур має ВВП півтора рази більше, ніж у своїй колишній метрополії у Великої Британії. Це фінансовий інтелектуальний центр світового рівня, і таких держав на Далекому Сході, як Сінгапур, їх декілька, які зробили теж такий шалений просто прорив до успіху. Крім цього, це Японія, яка так швидко піднялася після Другої світової війни, це Південна Корея, Тайвань і Гонконг. Та поруч із тиграми був справжній дракон – Китай. Там держава завжди впливала на сімейні справи і на народжувані, зокрема. Наприклад, забороняла одружуватись людям зі спадковими розумовими розладами. У той же час Китай інвестував великі суми у дослідження генетиків. Країна дуже хотіла створити надлюдину. Велике кількість країн ведуть дослідження, ціль яких – це определити ті гени, ті маркери, ті носителі високого інтелекту, які є у людини. Ще на початку 21-го століття Пекінський інститут геному налічував понад 4 тисячі дослідників. Там було більше творців ДНК наступного покоління, ніж будь-де у світі. Для цього збираються великі групи людей з дуже високим, з дуже низьким інтелектом. Вони сравнюються між собою по всім генам і знаходяться ті гени, які відповідають за цей самий інтелект. Робиться це для того, щоб відчасті потім можна було предсказати, наприклад, для кожної пари, какова вероятність народження у них ребенка з високим или низьким інтелектом. Зважена державна політика вивела країну у світові лідери. Китайців було все більше, і вони ставали все розумнішими. Апетити великого дракона почали тривожити західних мислителів. От що казав на початку 21-го століття еволюційний психолог з університету Нью-Йорка Джефрі Міллер. 30 років євгенічної політики Китаю призвели до загрози західній цивілізації.
Америка та Європа ще кількасот років бігтимуть слідом, але пастимуть задніх, доводячи нашу антиспадкову політичну коректність до її фатального кінця. Китай реалізовував план захоплення планети неквапливо та обережно. Київ, 2030 рік. Шлюби між людьми з різних IQ-класів не схвалюються. Дозвіл на них можуть дати лише великі правителі. Так тепер називають керівників держави, які прийшли на зміну президенту, демократично обрані владі минулих часів. Їх називають великими через їхній інтелект, найвищий у країні. А ось і один з цих людей. Для Романа і Юлі великий правитель – остання надія бути разом. Він не проти їхнього шлюбу. За умови стерилізації, Юлі. Адже країні не потрібні неперспективні діти. Інтелект сьогодні – стратегічна зброя будь-якої держави. Это нормальная тенденция вообще на уровне глобального мира, когда сильные страны, они, конечно, продавливают свои интересы, и страны послабее вынуждены с этим соглашаться. Аби завоювати країну, не обов'язково потрібно мати сильну армію. Спочатку по всьому світу з'явилися численні діаспори вихідців зі Сходу. В перші роки 21-го століття китайська діаспора в інших країнах офіційно сягала 40 мільйонів. А скільки насправді ніхто й не рахував. А далі запрацювали гроші. Кредитування Міжнародним валютним фондом і Всемирним банком, воно в основному базується на условиях кредитування. Тобто там може бути менший процент, але зато там цілі програми розвитку. У Китаю все намного проще. Китай дає під определенний процент. Єдине, правда, бувають условия, якщо Китай заходить в великі проекти, то технології, обладнання і люди, яких він заводить, принадлежать йому. Кредити Китай давав з умовою купувати китайські товари, а потім наставав час розплати. Таджикистан. Початок 21-го століття. Дві третини інвестицій Україні – китайські. Розраховуватись за кредити довелося територією. Понад 1000 квадратних метрів земель, багатих на мінерали, китайці забрали просто за борги. Китай, звісно, заінтересований в енергоресурсах, наукоємких технологіях, в інфраструктурі. Китаю також необхідно порядка 50 мільйонів гектарів землі, пахотних земель. Китай є загрозою для тих країн, де не є ефективними інституціями, де не цінується інтелект і робота. У Росії чиновники на початку 21-го століття дали добро Пекіну на переведення на російський далекий схід низки підприємств. Тоді китайці отримали право створювати тут свої органи управління. Серед багатьох російських жінок на той час було дуже модно виходити заміж за китайця. Тому що китайський чоловік, на думку російських жінок, це роботящий чоловік. Він працює. В результаті відбулася демографічна міграція китайців в Росії. Без жодної армії. 2014 року загальнокитайські збори народних представників розглянули закон про приєднання російських земель в обхід міжнародних домовленостей. Це називається анексія. Підставами для неї китайці бачили бажання мешканців приєднатися до КНР. Або утиски етнічних китайців. Накинув Китай оком і на зовсім далекі землі. Він фактично вдруге після європейців колонізував Африку. Наскільки мені звісно, строїться або буде строїтися железна дорога, тобто високоскоростний експрес практично через всю Африку. Обсяг китайських інвестицій в Африці на початку 21-го століття перевершив американські. Слідом за грішми і фахівцями прийшли солдати – китайські приватні військові компанії. Вони охороняли інтереси китайського бізнесу. Приватні армії активно діяли і в країнах Латинської Америки, на яку теж поширив свій вплив Китай. Китай в тому числі має свої інтереси по розвитку інфраструктури і в Южній Америці, і навіть в Северній Америці. Також Китай вполне розглядає, називаємо так це дипломатично, під своїм покровительством навіть наші полюса, тобто Арктику і Антарктику. Розвиває там научні центри і в майбутньому совершенно уверена в тому, що буде совершенно прекрасно їх освоювати. До Європи китайці підбиралися через Україну і Білорусь.
Мы находимся перед воротами в самый большой рынок, европейский рынок, рынок Евросоюза. И с этой точки зрения мы тем более интересны Китаю. 2012 року президент Лукашенко дав добро на створення китайсько-білоруського індустріального парку. Китайці отримали у власність землю і почали масштабне будівництво. Китайців інтересує наш Чорнобиль. Там же зберігалася вся енергоструктура, на якій можна створити центр енергетичний по сонячним батареям. Інтересує наш воєнно-промисловий комплекс. У нас ще там є цікаві технології. Порти інтересують наші. В українських вишах навчалося все більше китайських студентів. На вулицях все частіше можна було побачити уродженців Піднебесної. Потім китайці накинули оком на частину Дніпропетровської області і домагалися її оренди на 49 років. Та вчених і фінансистів насторожило не так захоплення китайцями ринків, як їхні інвестиції, успіхи в науці. Про цей інтелектуально-технологічний стрибок у 2016 році написав американський аналітик російського походження Анатолій Карлін. За його оцінками, у 2008-му в Китаї було 32 тисячі промислових роботів, а вже 2015-го майже 263 тисячі. Стільки приблизно на той час було в розвиненій Німеччині. Тоді Китай обігнав за кількістю роботів США. Це наштовхнуло аналітика на тривожний для західної цивілізації прогноз. Забудьте війну проти терору, сирійський конфлікт, забудьте Україну. Коли майбутні історики будуть розглядати нинішній період, вони дійдуть висновку, що найважливішим геополітичним трендом століття була поява Китаю як технологічно просунутої економіки, яка невдовзі суттєво обжене США в абсолютному обсязі. 2030 рік азіати захопили півсвіту. Цілі регіони в різних країнах контролюються людьми із далекого сходу. Деякі землі вони забрали за борги, у деяких очолюють місцеві підприємства, бо національні держави просто не змогли протистояти потужним транснаціональним корпораціям. А у деяких країнах місцеві і самі передали владу меткішим і кмітливішим чужинцям.